Ви всі пам'ятаєте, як 4 роки тому мільйони українців вийшли на Майдан для того, щоб забезпечити права і свободи людини в Україні, своє європейське майбутнє. І 108 українців загинули через участь в Революції Гідності. 108 родин втратили найближчих, найдорожчих людей. Це батьків, жінок, чоловіків, дітей. І ми для того, щоб підтримати родини і надати державні гарантії і подбати про їх пенсійне забезпечення, розробили законопроект, який не дає можливість раніше вийти на пенсію. Це буде стосуватися батьків загиблих або померлих в результаті поранень або каліцтва через участь Революції Гідності, або жінок і чоловіків, які не вступили в другий брак, і дітей, які придбали інвалідність до повноліття. Вони зможуть вийти на пенсію жінки 50 років, маючи страховий стаж 20 років, і чоловіки 55 років, маючи страховий стаж 25 років. Ми думаємо, що це буде шаною і повагою до наших Героїв Небесної Сотні.